Як і обіцяли, наша редакція тримає руку на пульсі і намагається розібратися у роботі мукачівських водоканалів. Саме з цією метою місяць тому ми надіслали ряд запитів до підприємств, аби отримати відповіді на чітко поставлені питання. Отримавши відповіді на наші запити, виникло ще більше питань. Адже підозрілим видався той факт, що на більшість питань відповідь керівництва водоканалу була стислою та супроводжувалася загальнодоступною інформацією. Почнемо з того, що ми вирішили поцікавитись, чи дійсно є необхідність в Мукачеві утримувати одразу два водоканали. Ніяких доказів, що це дійсно необхідно, ми не отримали. Натомість з'ясували цікаві факти. Детально вивчивши відповіді, ми дізналися, що ліцензію на водопостачання та водовідведення має саме ММКП «Мукачівводоканал». Але якщо уважно подивитися на платіжки, які приходять споживачам, то бачимо, що кошти ми сплачуємо КП «Міськводоканалу». Тобто новій структурі, яка була створена. Коли брати, чи є ліцензія у цієї структури на відведення водопостачання, то немає. І тепер у кожного може закрастися питання, а чому нам поставляє послугу по водовідведенню водопостачанню фірма, яка не має ліцензії? У наступному запиті обов'язково хочемо отримати відповідь на питання, чи може Мукачівводоканал надавати послуги споживачам за чужою ліцензією, тобто від Міськводоканалу. Тому що закрадається думка, що це, імовірно, ще одна схема, про деталі якої поки що стверджувати не беремось. Колись ми всі мешканці заключали договір з Мукачівводоканалом. І я, як громадянин і містянин нашого міста, не перезаключав договор з новою юридичною особою, тобто з Міськводоканалом. Якщо брати чисто юридичну сторону, то можна стверджувати, що якщо би хтось не платив і дав суд, то я думаю, що юристи можуть підтвердити це, що суд би став на сторону громадян, тому що нема договору і нема підстав платити за ті послуги, які, перше, нема договору, і друге, нема ліцензії на надання цих послуг. Також болюче питання – це підняття тарифів на воду до найвищих в Україні. Чи дійсно була така необхідність піднімати тарифи? Один із запитів стосувався балансу підприємства водоканалу. З року в рік підприємство накопичує борги, та не лише кредиторські, а й дебіторські, тобто борги від споживачів. Дебіторські заборгованість складають десятки мільйонів. І чомусь ця робота не проводиться, чому ми не проводимо роботу по ліквідації цієї заборгованості, то боргує хтось, боргує водоканал. Тобто треба працювати не тільки говорити, що ми збиткові, працювати, показувати роботу, що ми робимо для того, щоб цю збитковість ліквідувати. Чому замість того, щоб ліквідувати дебіторські борги і повернути гроші від споживачів, водоканал піднімає тарифи? Можливо, це через те, що значну кількість фінансового боргу від споживачів становлять не фізичні особи, а юридичні, тобто підприємці. Як усім відомо, у Мукачеві є одразу два великі басейнові комплекси. Ми надали запити, щоб проаналізувати умови договорів з цими підприємствами і, головне, дізнатися, чи вони сумлінно сплачують за водопостачання за дійсними тарифами. На жаль, договорів вони не надали. Надали такий дуже суху відповідь, скільки було використано води для забезпечення діяльності тої і другої організації. Я думаю, що якщо в послідуючому ми проаналізуємо, скажімо так, повторно ми дали запит і попросили договір, щоб ми вивчили це питання, проаналізували і довели до людей, скільки на сьогоднішній день використовують ці юридичні особи води, тобто проаналізували їх вклад в оплату послуг за водопостачання, водовідведення. І знову ж таки, проаналізувавши дані із відповідей на запити, закрадається думка, чи може бути міській владі вигідною збитковість водоканалу, про яку вони постійно наголошують. Неодноразово за ці роки різними фахівцями виносилося питання про те, щоб водоканал брав необхідні для роботи кошти не із міського бюджету, а брав кредити у банку. Це невигідно для керівництва, тому що надаючи бюджетні кошти і поведінка безконтрольності дає можливість, скажімо так, я не хочу грубо сказати, розкрасти ці кошти, але використати не за цільовим призначенням. Якщо б взяли кредит, то відповідальність персональна ніс би керівник, несли би органи, які у чиїй власності,
тобто комунальна власність, це, соответственно, наше керівництво. Це дало б змогу точно відслідковувати, коли і на що були витрачені кошти. Не можна через банк купити або не купити ті чи інші речі, які необхідно для проведення своєї діяльності фірмою без контролю банку. Це раз. І друге, це невигідно керівництву, яке хоче зловживати коштами. Тому що будь-яка закупка банком провірялася, чи цільово використали кредитні кошти. Саме тому, імовірно, вигідніше, щоб підприємство було збитковим. Тоді можна сказати, що жоден банк не дає кредит водоканалу. Є гостра необхідність виділити кошти із казни міста, тобто з кишень місцевих жителів, а далі без контролю витрачати їх. На жаль, отримані нами відповіді лише викликають ще більше запитань. Обов'язково скеруємо до відповідних підприємств чергові запити, у яких сподіваємося отримати детальну та чітку відповідь, яка дасть можливість громадськості дізнатися, наскільки прозорою є діяльність водоканалу та мерії. Ми все ж таки з'ясуємо, чи є доцільність утримувати одразу два водоканали, якою діяльністю вони займаються, чому збитковість підприємства покривають за рахунок людей, а не шляхом ліквідування заборгованості та ряд інших питань, які хвилюють громадськість.